Сьогодні знову 6 кілограмів одягу. Така сума в нас вийшла до оплати. Як рухаються люди? Як завжди, на обнову залітаємо. Залітає на біт і в нашу хату. Сьогодні дуже гарна погода. Пощастило насправді. Тепло. От. Ну, такі-то справички. Летимо на сайфон, де на завіс. Ми, не знаю, на забіг ми встигнемо чи ні? Встигнемо на забіг. Але там вже така добряча черга. 100%. Жу, покажу, коротше, довго не затягую це відео. Тут так холодно, жесть. Одразу після забігу знайшли дуже гарні речі. Деякі з них вже у нас у сумці. Ближче покажу вже вдома. Були ось такі лосінки від Nike, вони з дефектами. Ось така футболка від Kenzo, також нюансами. Лосіни з North Face дуже були круті, але, на жаль, внизу лого повністю потріскане. Далі шорти від Adidas з вишитим логотипом. Ці всі речі ми не взяли, тому не плутайте, ми їх не беремо, тому що вони із нюансами. І футболочка від Adidas. Із взуття в цьому завозі ми практично нічого не знайшли, адже все було майже із нюансами. Проте, ну такі непогані моделі були. На жаль, все дуже таке покоцане. Що ще можна знайти на секунді? Це ось таке взуття. Рівки, форси потріскані, нюбеленси. Дуже класний оригінальний найчик, але він був дитячий, тому ми його не взяли. І ці штанішки вже покажу ближче вдома. Ми вагалися, чи їх брати, до речі. Так, дивіться, сьогодні знову 6 кілограмів одягу. Ну, так, добротно, добротний сьогодні. Я, наприклад, задоволена сьогоднішнім завозом. Переважно він таке собі, знаєте, але сьогодні такий, ну дуже такий нормальний. Порадував. Йдемо пити каву і додому. Така сума в нас вийшла до оплати. Я кажу ще раз, ми дуже задоволені. От реально, супер. Коротше, я вже нарешті попала додому. Сьогодні щось капець замоталося перед святами. Це якийсь завал, покупки і так далі. І аж тепер вечором попала додому і готова показати вам знахідки. Їх є багатенько. Так, це мені нова пошта дала пакети. Вже буду упаковувати, бо вже закінчились. Ну, коротше, зараз покажу. Дивіться, взяли таких брудних пум. Я їх гарно почищу, будуть дуже гарні. І ось такі рібуки забрала із пошти. Вони мені сподобались. Замовляла на Оліксі на продаж. От, тому ось так от. Так, дивіться, і штані взяла три пари лосін Nike, Adidas з лампасами і Fila із недавніх колекцій. І ось такі джогери від Adidas також з лампасами. Чесно кажучи, сьогоднішні речі мене просто полонили в саме серце. Пам'ятаєте, можливо, у попередньому відео я знайшла ось такий кардиган від Asos. От такі ж самі штанішки. Далі, штанці від Nike, джогери. Їх треба гарно попрати, просто до порядку, із недавніх колекцій. Тут висока посадка, дуже великий манжет. Ось такий зіп, я вже знаходжу, не знаю, який секунд підряд. Далі базовий лонслів від Adidas. Ось такий зіп з розрізом на пальчик. І найчик. Зараз ще покажу, які ще худі маємо. Оригінальний вкорочений Adidas худі з лампасами, великим центром лого. І ось такий. Я кажу, колір трошки вигорівший, але ми маємо купити такий спеціальний порошок, який наситить гарно колір. Тут є такі логотипи і на спинці також. Останнім часом мені дуже полюбилися всякі сорочки. Ось така від Levi's є в розмірі M, в дуже гарному м'ятному кольорі, камера трохи не передає. І три сорочки від Ralph. Ось такий вишитий логотип. Ось в такому кольорі зеленому і білосніжне з вишитим синім логотипом. Знайшла ще молочний костюмчик від Juicy Couture. Ось така фурнітурка, бірочка, не впевнена, що оригінал, але є і штанці цього бренду. Отак.
Думаю, що, скоріш всього, оригінал. То, коротше, був такий прикол за ці речі, оскільки я знайшла, була тільки штани. Штани знайшла, делюся Juicy Couture, ну, прикольно би було, якщо би був ще зверху якийсь зіп, там, чи худі до них, якби костюм. От. І, коротше, не знайшла. І тут до мене підходить дівчина і каже, там ще є, типу, зіп до цих штанішок. Знайшла цей зіп. Я така, о, щиро дякую. І таким чином склали костюмчик. І наостанок в нас аксесуари. Ось такий шопер джинсовий в сірому кольорі. Я дуже, якщо чесно, давно такий шукала. А він просто нереально дивиться на тілі. І ось такий мішечок. Чи це... Коротше, мішечок прозорий для взуття, мені здається, від Adidas. Ну, такий гарненький. Вони мало заважили, думаю, а чого б не взяти? Цей шопер я пробую тисканити собою по секах. Дивіться, який органайзер знайшли. От. Єдина знахідка. Є щось таке найчика. Але тут хтось так підрізав знатно. Добряче. Хто розуміється? Дженніфер Лопес взуття є. Ну, не знаю, що це за взуття. Дженніфер Лопес саму знає. А от оці тяги непонятно. Добрий день, я вже вдома і можу показати вам сьогоднішні знахідки, які ми навіть не знайшли, нам їх віддали. Такий собі улов сьогодні, звісно, але все-таки покажу. Ну і, власне, дивися, що по знахідках. Взяла ось таку косметичку від Hello Kitty, мені вона сподобалась. Не знаю, можливо, продам, можливо, залишу собі, ще подумаю над цим. Так, Філа нам віддали взагалі такий жіночий ексесочка далі. Ось таку футболку від Champion з маленьким вишитим логотипом взяла для себе. І ось таку, звісно ж, нам віддали, тому що ми її не змогли злапати, оскільки ми взагалі прийшли дуже пізно і вишиті логотипи. Довга жіноча емочка. Отака вона виглядає. Зараз примірюю на собі. Давайте зробимо невеличкий огляд цієї куртки на тілі. Подивіться, як вона виглядає. Ну, на мені розмір емочка, мені вона велика, але, ну, взагалі на SM буде ідеально. Просто. Вона така тонка, якраз зараз на цю погоду. І, до речі, мені дуже подобається цей капюшон, адже він такий замком по цілому капюшоні, вздовж цілого капюшону. Але така гірська, дуже класна, рукавчики регулюються. Тут підтяжок немає. Але нічого, взагалі така нормальна. Привіт, люди! Сьогодні після Великодня середа. Вчора був третій день свят. Так важко було стати сьогодні крихко. Енний день завозу, Євромікс. Тому погнали зі мною секунд. Попалась мені до рок 2 дитячого гепчика. В дуже гарному стані, але дитячі. От погляньте, є ось така джинсовка від Blue Harbor. Вінтажна, дуже такий щільний денім. Футболка в коричневому кольорі, шоколад оверсайзу. Ось таке щось знайшла. Ось таке худі від H&M. Прикольно. І лосинки. А це все я покажу вам вдома. Я вас не знімаю. Ну що, сьогодні по знахідкам на секунді таке щось. Ось такий в мене пакет. І то, ще несу посилки на пошту. Тут ще є 3 посилки. Ну, мені сподобався, насправді. Худі там від Playboy красиво. Все дома покажу. А ще в мене нові нігті. Я не можу нарадуватись. Всім вже їх тичу. І потичу вам. Попала я додому і можу показувати вам сьогоднішній мій улов. Ще раз повторюсь, речей небагато насправді, але кожна річ
максимально серденько мені запало. Тому дивіться разом зі мною. Так, що в моїй сумці? Для початку я замовила нову машинку від Катишок, тому що моя закінчилась. Вона вже сказала мені адіос. Так, тут в мене, що в мене тут? У мене тут мої візитівки, які я кладу до упакування в посилочки. Це в мене те, що я забрала з пошти. Ми збираємося в похід. Замовила ось таке трекінгове взуття від Jack Wolfskin. Для себе 38 розмір. Боялася, що розмір не підійде, адже тут усілка 23,5 см. В мене 24. Але, примірявши, ну, на такий носок, наче норм. Коротше, такі-то справи. Йдемо далі. Спочатку покажу, на що із світшотів є. Ось такий взяла. Ну, мені сподобався іменно колір. Це плаття від Playboy, колаборація з Misguided. До речі, погляньте на цю спинку. Ну, шикарне. Я мріяла просто його знайти ще раз на секунді. Мені один раз попався, ну, продала його дуже швидко. Тут вишитий Playboy і ось тут. Далі хтось відкинув ось таку вітровку від Філа, вінтажна, фурнітурка, тут є логотип. А відкинули, мабуть, то через те, що вона тут повністю якась брудна, в плямах, на відео, можливо, не видно, але вона справді дуже в плямах, але ми зробимо хитріше. Я знаю, як зробити з неї божий, ідеальний, новенький вигляд. Тому, так, звісно, взяла. Взяла дві сатинові сукні в такому золотистому, стріблястому кольорі, в XS розмірі, і ось така. Вона виглядає, якщо чесно, не дуже, але якщо її гарно попрасувати, вона довжини міді. Знаєте, такі класні чорні сукні є? Я дуже хотіла. Правда, ну, колір такий собі насправді. Якщо б була чорна, вона б була дуже прям трендова. А це, ну, такий колір, нормальний. І джинсова юбка, дуже гарна в деніму, в розмірі S. І лонгслів курочний від Primark, розмір L. Ось тут ви можете побачити, в якій черзі я стояла. Я приїхала дуже пізно. І, ну, мені сьогодні не пощастило так точно. Можна побачити, як рухаються люди на цьому секунді. Ці речі взагалі не кортить вам їх показувати, але, ну, що маємо, те маємо. А ці шорти взагалі були дуже круті і з дефектом, звісно. Ну що, всім привіт. Вітаюся зараз, оскільки зранку я нічого не знімала, тому що спішила прям... Реально спішила на секунд, оскільки сьогодні їхала десь так о пів-дев'ятій годині, завіз був на дев'яту. І, до слова, я нічого, по суті, і не знайшла. Але ходила на різні секи, в яких не було завозу, шукала для нас. Ми йдемо в гори, як я вже й повторила з попередньо. Ми йдемо в гори, і я шукала якісь там гірські штани, фліски, щоб, ну, щоб було тепло. Тому що в горах зараз сніг, я не знаю, чому так обрали таку дату. Трошки страшнувато, але ми ще ніколи отак у походи не йшли, і саме в такий період зимовий. Тому я думаю, у нас все вийде. Ми йдемо не самі, ми йдемо з компанією. Компанії 10 людей. Надіюся, що все прийде чудово. Тому дивися, що купила на секунді. Дивіться, ці штанці від Reebok я знайшла на завозі. Ось такий вишитий логотип. Посадочка висока. Далі, ці штани я взяла для походу собі в молочному кольорі. Думаю, вони підійдуть, тому що я їх навіть і не міряла. Це не знаю, який бренд, це ноу-бренд, просто звичайні теплі такі штани для походу в гори, отак, лижні такі. Так, дивіться, взяла ось такі конверси в бордовому кольорі. Стан ідеальний, як бачите, тут їх чуть-чуть підчистити, будуть гарні. Так, сумочка, яка вже продалася в моєму магазині. Звичайно, це не Барбори, це просто звичайна якась сумка-багет. Отак, дівчатка забрали. Ось така вкорочена джинсовка з міхом, не знаю. Ну, дуже гарна, мені сподобалась, і я, звісно, не могла пройти повз. Джинси від Levi's, такі прямі. І такий світшот, чи це фліска від Levi's. І остання знахідка на сьогодні, це ось така кепка від Puma.
І так, що ви думаєте, я вирішила примірити цю джинсовку, оскільки я її взяла взагалі на лівому хенді, тобто не в день заводу, і вона мені супер сподобалась. Я думаю, а чого не взяти? Гривень 300? Ну, наче непогано. Коротше, дивіться самі, вам взагалі як. Мені здається, що ззаду вона от трошки вигорівша, іменно оця частина. Або вона так має йти, тобто, ну, висвітлена. Тут також ці вставки висвітлені. Я не розумію, але ладно. Ну, супер така вінтажна, з м'яхом всередині. Ну, в цілому, гарно. Вам як взагалі? Вирішила я ще тут помірити кепку. Я взагалі, ну, типу, речі, які беру на продаж для магазину, я їх не міряю. Коли я беру їх для себе, я, звісно, стою в тих чергах, іду міряти речі, які я беру для себе. От. Цю кепку я не мірила, тому хочу поміряти разом із вами. Ну, наче непогано. Звісно, не під гольф, хоча і під гольф лежить. Така супер базова. Великий вишитий логотип. Але якась страшна мені. Можливо, хлопцю віддам. До речі, я вже можу поділитися з вами висновком щодо цього тижня. Мені сподобались знахідки. А в наступне відео очікуйте із гір. Я думаю, воно вам сподобається. Підписуйтесь на наш інстаграм, ютуб. І до нових зустрічей. До нового відео.